зараз багато вже таких штурмових дій. Раніше якби було там такої війни. Більше артилерійської штурмових дій було менше, набагато менше. Зараз більше штурмових дій. Зараз така контактна війна більше. І в цій контактній боротьбі невеличка, але все ж перевага здебільшого на нашому боці, каже Олександр. На одній із позицій піхоту прикриває рота вогневої підтримки. Разом із командиром наша знімальна група вирушає на позиції. Дороги розбиті, доїхати складно. Скільки цілий у вас за день? Ціли, бував по-разному. Може там не буде не одної. Може бути, а так його крутить. Не співаєш, ну, працювати. Зависить від ситуації. Там вийде десь БМП, можемо по БМП, потім піхоту підтримали. Там. Ну, разно. Роботи бував багато. Рота вогневої підтримки завжди намагається працювати у тандемі з аеророзвідкою. Отримавши координати, миттєво накривають ворога з гранатомета. А це вже мінометники. Щойно визначену ціль, вони одразу націлюють на неї свою зброю. Втім, ворог зазвичай швидко відповідає. Від'їхавши на безпечну дистанцію, ми почули звуки кількох ударів там, де були зовсім недавно. Даяна Левченко, Тетяна Бернацька, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.